Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Канал називається «Моє село». Я знову біля голуб'ятника. Доробляю його. Ось що сьогодні встиг зробити, зранку не знімав. От такий виходить голуб'ятничок. Вимальовується з боку кошниця, знизу вольєр під птицю. І вольєром плавно, що під час щось будемо бачити. Що сьогодні зробив? Зашив цю стінку. Оцю стінку зашив, бачите, всередні перегородку. І задню частину тут теж зроблюємо гнізда. Може хтось на літо, по-любому хто буде гніздитися нижчим ярусом, хтось на горі. Таким чином. Гарно вийшло. Тут встановив вже також двері з вікна. Докупив ще пачку саморізів, 2 кілограми цвяхів 200 і кілограм сотки. Потім все підіб'ю вже в кінці, коли все дороблю, то все вам розкажу. Голуби гудять, не хочуть. Хочуть у вольєр хоча б їх випустити вже. Їсти. Щось не їсти на годину дорогу. Зранку з 7 години працюємо. Тому віконечко у них. Зараз показую. Бачите, нижній ярус буде вікно. Беріть на замітку. Досить так непогано виходить. Тут що дороблю, все зразу можна зробити. Так, все падає. Я повторююсь, мінімум коштів, нічого не вкладаю, ніякі там що попередні говорять, терсоплити, щось купляють. Нічого не купляю, в кожного є старі меблі, старі шафи у бабів, дідів. Все, звозьте, нічого не викидайте, не спалюйте. Цю сторону думаю зашивати сіткою. Бачите? Під кошницю. Думаю, для чого зараз ще купляти сітку мені наверх. Мені не вистачало, маю рулон сітки. Що залишився, що загороджував повністю цілу ділянку. Лишився мені рулон сітки, мені не вистачить. Я думаю, в мене ж є патики, для чого мені. Обшив кругляком. Віддалю. Бачите, суто кругляком обшив, зверху даю таку сітку, що дають по сінах під шикатурку, і степером її прибиваю. Степером прибиваю, кукурудза не випаде, менше більш так старався, щоб потик лягав один до одного. Бачите, є десь, де є такі от процини невеликі, кукурудза не пролізе, але от сіточку подобуваю отак степером. І все гарно натягується. Сьогодні субота, є час. Можна трошки попрацювати. Таким чином. Таким чином працюю. Так, тут треба підрівняти щось. Чомусь я не підрівняв, зараз треба запилою. Це підрівняти, сітку загну. І заб'ю з цієї сторони, сітку натягну, щоб не було дир. От таким чином. Таким чином працюю. Мало-помалу, полегенько йде до завершення. Потім вже візьму когось хлопця, щоб мені допомогли натягнути в пленку по колу. Вниз дам сітки. Така голуб'ятня, виходить, не дуже. Навіть сам не сподівався. Такий задум. Задум сам собі таке задумав. Все зробив сам, ніхто мені не допомагав. Так, і палій наверх підтримувати нічого. Все в кінці підіб'ю, розкажу, щось які пішло цвяків, саморізів. Все бушний, шифер, все бушний. Бачите, воно можна з таких підручних засобів зробити таку гарну голуб'ятню. Бо дійсно гарно.
гарно беріть на замітку, хто має ділянки, якісь має, ну, беріть. Так вийшло. Буде гарнезно. Знизу вольєр під птицю. Так що буде мати де гніздитися. А може з часом і зашиється, і буде такий голуб'ятник двоповерховий. Буду бачити. Отак. Десь обкопаю, напевно, що шифером, щоб якась ласка не залізла, щось це. Типу того. Всім дякую, заходьте на канал. Далі буде. Слава Україні!